Всіх вітаю святом Хрещення Господня. Хочу проінформувати, що на підготовчому етапі співробітниками Департаменту муніципальної безпеки було проведено наступний ряд заходів. Направлено листи та скоординовано дії з керівництвом головних управлінь Нацполіції та надзвичайних ситуацій. Обстежено акваторію, локацію, в яких заплановано було проведення купання з метою вилучення предметів небезпечних, які могли туди потрапити завдяки штормам. І починаючи з вчорашнього дня, особовий склад Департаменту муніципальної безпеки, рятувально-водолазної служби та муніципальної варти, починаючи з 21-ї години, заступив для несення служби по охороні громадського порядку та забезпеченню безпеки на воді. Заходи ці проводяться на трьох міських локаціях – це Лузанівка, Ланжерон та Золотий берег. Станом на 6-ту ранку сьогоднішнього дня, тобто, скажу, в нічних купаннях прийняло участь 2700 одеситів. І станом на теперішню годину це близько 7 тисяч, з яких 4700 безпосередньо купались.